Життя та любов Івана Мазепи, як воскрес грав Дракула і чому інквізиція називалася святою. Таку екскурсію у стилі фентезі започаткували в Палаці студентів ДНУ. Гостей страхають відьми та вурдалаки, чарівне дзеркало відповідає на потаємні запитання, а коридорами йде луною регіт чаклунок. Такі екскурсії планують проводити протягом року. За містичними лаштунками побувала й наша знімальна група. Ласкаво запрошуємо вас зараз до нашого містичного палацу. На містичний перетворився палац студентів у Дніпрі. Два місяці напружених репетицій, простирадла тексту, танці та вікторини. Та артисти не виглядають втомленими. Кажуть, усе заради палаючих очей глядача. Звичайно, якісь там переживання є, якісь внутрішні. Але коли ти виходиш там перед глядачем, ти збираєшся, ти дивишся в очі і все йде так, як треба. Тому хвилювання перед виступом є, але вже коли ти вже стоїш на сцені чи перед глядачем, то в тебе вибору немає. Ти мусиш зібратися і бути максимально готовий на всі 100%. Сюди. Іди до мене. Актори власноруч виготовляли локації. Загалом з десяток. Кажуть, прикрашали їх у перервах між тренуваннями. Насправді дуже було трошки так. Ми дуже хвилювалися, бо все-таки це відповідальність. Треба зробити цікаве шоу, цікаву виставу, щоб це було щось абсолютно нове, абсолютно неординарне, і щоб люди приходили сюди все-таки для свого власного задоволення і його все-таки отримали. У палаці студентів можна почути не тільки такі моторошні звуки. Заплутаними коридорами бігають мавки, сновигають вовкулаки та швендюють мороки. І хоча початок екскурсії за годину, артисти на низькому старті. Вже підготувався і Борис. Він у ролі графа Дракули. Ділиться, грати кровожера не страшно. Мені дуже імпонує ця роль, і тому я вважаю себе як у своїй тарілці, що взагалі уся ця аристократичність і все, уся взагалі замкова культура Європи – це тема, яка мене дуже цікавить. Наше чарівне дзеркало може відповісти на будь-яке ваше питання. Любе дзеркальце, скажи, та мій сумнів розв'яжи. Екскурсія тільки-но розпочалася, та глядачі вже мали змогу доторкнутися до чарівного дзеркала. У ньому відповіді на злободенні питання. Екскурсія майже 1,5 години. Актори планують водити глядачів таємничими куточками палацу кожні 2 тижні. Головна мета – насидити дозвілля дніпрян та привернути увагу до палацу студентів, які поволі приходять у занепад. Наш палац студентів – це перша кам'яна будівля міста Катеринослава. І ми привертаємо увагу таким чином до нашої будівлі. Ми хочемо, щоб до нас приходили люди, щоб вони дізнавалися історію палацу, щоб вони ставали нашими свідомими громадянами і допомагали нам відбудувати наш палац студентів. Долучитися до екскурсії можна, попередньо зареєструвавшись на сайті палацу. Вхід – за наявності ковід-сертифіката про вакцинацію. Поринути у світ чаклунів та вурдалак можна за 200 гривень. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».